На землях України з часів неоліту жили сотні поколінь, між якими існував безперервний процес передачі інформації, знань, традицій, міфології, мови, символіки. Ці маркери інформації є визначальними для кожного народу та дозволяють йому зрозуміти, хто ми є, для чого ми є. Ким були ваші прадіди? Ви пам'ятаєте їх? До кого ми звертаємось у пошуках відповідей? Хто до нас стояв на цій землі? Хто прийде завтра? Що нас об'єднує? Чи існує між нами зв'язок? Ми крок за кроком зануримося в минуле, тримаючись за ниточку, яка пронизує тисячоліття. Такі сорочки, вони зараз потрошку стають натхненням для сучасних дизайнерів. І час від часу деякі модельєри використовують окремі мотиви, окремі техніки, які притаманні саме сорочкам косівського передмістя. От, наприклад, яскравий приклад – дві майстрині – мама і донечка, Ганна Крижанівська разом з Зоряною Господарюк. Вони придумали інтерпретувати знамениті вербовецькі рукавівки у техніці ткацтва. Моє ткацтво почалося не спершу з ткацтва. Я закінчила культосвітне училище. Пішла на роботу. На роботі платили мало, дуже мало. І я увиділа, що з цього нічого не буде. Продали корову, купили верстат. Сіла за той верстат, не вмію нічого робити. Так взяла рушник з скини, і за тим рушником я зробила перший рушник. То перший рушник я продала за 30 рублів. Другий – за 80 рублів. Я вже пів верстата відбила, бо верстат тоді коштував 200 рублів. І так почалося, що було де, то я то робила. У нас колгосп був Леніна. Мене туди запросили, каже, ви займаєтеся ткацтвом, то робіть рушники до нас у колгосп. І так було дуже добре, бо рушник коштував 30 рублів. І 1000 цегли коштувала теж 30 рублів, і кубік дерева коштував 30 рублів. Так я почала будувати хату. Це є моя професія, робота, хобі, яку я успадкувала від своєї матері. Воно мені передалося не просто по бажанню, воно мені передалося генетично, воно, напевно, у мене в крові тече, тому що з юних літ, з дитинства, це дуже юне дитинство, це мені було 10 років, коли ще всі дітки бавилися на вулиці, а я бавилася у маминому верстаті. От, і воно мені було дуже цікаво, і мама вирішила, що раз воно так цікаво. Склала мені малий верстат такий, що це ще були такі дуже малесенькі такі салфеточки. Це були набори такі називалися, 6 салфеток маленьких і одна велика. І каже, ну, вчися, каже, бався, як воно так цікаво, і воно мені пішло. Насправді воно мені пішло зразу, тому що я почала працювати, і вже своє літо я вже провела за верстатом. І вчилася я добре, відмінно вчилася в школі. Я собі дозволяла на четверть десь трошки прогуляти тиждень і попрацювати, тому що, по-перше, воно мені подобалось, а по-друге, я заробляла гроші, мені це теж дуже подобалось. Тому що я знала, що це є мої гроші, я можу купити все, що хочу, а знаєте, як це для дитини, для малої дитини, ну то це само собою, навіть якщо ти там і все маєш, але все одно воно цікаво. Thank you.
тому цих ткачів вже цілий базар. Рожен, рожнів, звербуця, дуже багато. Я подумала, що я між ними не вижую, треба щось придумувати інше. І зробила сорочку. І це настільки мене зацікавило, оця сорочка, що я навчання своє залишила, перевелася на заочне. Скільки було маминих прохань цього не робити, але я все одно настояла на своєму, прийняла рішення, приїхала додому. Мама мені написала цілу картку, петицію, я причепила на верстат і роблю першу сорочку. Це були простіші сорочки, само собою, ще не такі, от як зараз навіть на мені. От, але воно було дуже цікаво. Потім вже відновилися наші вербовецькі рукави, увійшли у моду. Це рукави вони були собі, але по хатах поховали їх. Кожна жінка вишивала собі ці рукави, аби вона померла і її в тому поховали. Так що багато рукавів наших отам возогнило. У моєї мами були рукави, але мама була бідна, не мала в чим ходити і рукави зносила під свідрами, під куртками, так що рукавів у мене не було. А це все питаються, а у тебе, каже, є рукави, а у тебе є рукави? Кажу, нема. Потім, коли я вже додумалася рукави купити, то вони вже коштували 1000, потім 1500 доларів. Я думаю, аби я за це давала тільки гроші, то це треба ціле життя майже робити, купити ці рукави. І почали робити. Перший раз то, що вміли з простеньких рукавів. І потім думала і дійшла вже до отаких ово. І інакше в мене двох стилів рукави. І тепер ці жінки мають по одних рукавах, а я вже маю 6-7 рукавів. І купу жінок убрало в рукави. Це були такі трошки простіші, потім складніші, а потім повстало таке питання, як відтворити нашу вербовецьку рукавівку. Тому що це сорочка-історія, сорочка, ну, унікальність така, своєрідна дуже сорочка, сорочка, яка... В техніці дуже вона така особлива, в колористиці особлива, тому що колористику треба підібрати так, щоб от, тобто поєднати синій колір і червоний колір, але щоб вони віддали в роботі бордо з фіолетовим кольором. Отак воно повинно поєднатися. І дійшли до того, і відтворили, і зробили, і воно вразило всіх, і в цьому напрямі ми є унікальні в ткацтві, тому що тільки ми це змогли відтворити, тільки ми це робимо. Мама, вона дотримується в роботі рукавівки традиції. Це традиційних кольорів, це традиційного фасону, традиційного крою. Я вже трошки відійшла в цьому плані. Я вже почала трошки тут фантазувати, втілювати якісь свої особливі такі ідеї. Це вже гра кольорів, поєднання різних фактур, це з мережевими поєднання. Різного крою, різного стилю, вже щоб от, ну, напевне, щоб зацікавити будь-кого вже. Хто прийде, хто побачить, щоб вподобали. Вона створила дуже цікаву колекцію сорочок і суконь, де теж використала деякі елементи оздоблення, притаманні вербовецьким сорочкам. От мова про ці сорочки фіолетового кольору. Хоча при першому погляді навіть це одразу не зрозуміло. Але хто в темі, одразу ж упізнає і поєднання кольорів, і от такі об'ємні елементи, але це вже сучасна стильна річ.
про яку, напевно, чи не кожна модниця мріяла би мати в своєму гардеробі. Це робота, яка насправді стала хобі. Робота, яка от коли я заходжу в майстерню, з якими би я туди не зайшла помислами, чи можливо мені десь трошки тяжко, десь можливо, тому що ми всі люди, і в кожної людини є душа, і іноді там щось може бути не так, то там мені стає легше. Я сідаю робити, і я ніби поринаю якийсь інший світ, собі свій світ, де я працюю, де я думаю. Я роблю сьогодні одну роботу, але я вже на неї не думаю, тому що я про нього думала вчора. Я вже думаю, що я буду робити завтра, як воно буде виглядати, як я то повкладаю, як я що позмінюю. Насправді воно дуже цікаво, дуже захоплююче. Уся родина у мене займається ткацтвом, але син пішов у друге село тут рядом, то вже він то покинув, він музикант більше, а цей син, що біля мене живе, то цей і скатерки робить, і окрійки робить, і сорочки робив, що цей більше при мені, і то, що ще я заставляю його, теж вибору він не має. Кожну роботу я вкладаю, напевно, в нього частинку своєї душі. І кожну роботу я роблю з тим замислом, от ніби би я мала її одягнути. От вона має бути особливою, вона має бути якоюсь такою, ну не така, як всі. Хоча ніби здається, що є вже певні узори, і ти вже працюєш, робиш, то все одно я так не можу. Я не можу, наприклад, йти чітко так от. Не відійти не трошки, так не можу. Воно мені так не виходить. Я кожен раз сідаю за верстат і думаю, що я маю зробити. Це вже я робила, це робила. А як це буде? Є. Кожен раз я сідаю і думаю, щось нове зробити. У мене дуже рідко, аби повторилася робота. Навіть деколи є, що хтось замовляє у мене і каже мені, от чітко, от така сама, така, так. Я кажу, я стараюся переконати людину, щоб хоча б щось трошечки десь поміняти, тому що хай вона буде вашою, хай вона буде от тільки такою, от як вас. І це, ну, в тому є я, напевно. Так, я би це хотіла, аби вони продовжили. Бо аби як було важко, то вони вміють і рушник зробити, рушник і на весілля йде, і скрізь беруть рушники, і сорочки, і низів питаються за пасок, або опенка, або запаска, крайка. Це тепер народ увійшла вишиванка ця у моду, що вона і буде дуже довго тепер триматися. І це як притисне до крутого, то він сидить і заробить пару рублів і буде мати. Тому що я зараз усвідомлюю дуже чітко, я вже можу підвести межу. Я знайшла себе, я знаю, чого я хочу. Я знаю, що я хочу в цій роботі розвиватися, добиватися, щоб я відтворила ще, напевно, щось гарніше. Хоча я вже не знаю, чи можна щось відтворити гарніше вербовецької рукавівки. Але хоча б вдосконалюватися в цьому напрямі, розвиватися, підкорити Париж нашими рукавівками тканими. Ha, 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 ha.